calcio, ci comandano il premio, quindi ci usa e non più rapido. Ma ci dovrebbe arrivare alla prima squadra, a vedere quelli, Paolo Castana, assistente Mitra, Nicola Alessandro e Nicola Supello. Шановні вихованники, озвучіть, будь ласка, і складемо команди. Склад команди Крейн Кринчук. Команда виступає у білосиній формі. Перший номер. Дякую, красивий. Другий номер. Нікіта Чернянів. 16-й. Євген Барданов. 8-й номер. Денис Ліпанов. 15-й. Віктор Коротенко. 5-й. Нікіта Віктора. 21-й номер. Денис Галака. 14-й. Номер. Євгеній Морецький. 11-й. Максим Васильєв. 10-й номер. Сахів Казимир. 22-й номер. Єгор Костин. Склад запасних гравців. Кузь Іван. Попляєць Валера. Макаренко Ігор. Ядмишлінов Роман. Буцар Єгор. Вольничук Давид. Положитель Єгор. Капітан команди Віктор Юденко. Тренер команди Димитр Антонов. Thank you.
Алло. После мытой вещи, не в машине. Товарищ? Нет! Если что, которые товарищи хотят сказать, при свете, это 8. Да. Thank you.
следующий. Дона нет. Давай там успокойся, чуть-чуть уже играть.
Тут Одесса фаворит, да, Сань? Я так понял. Одесса и Харьков.